7.30, телевізійні новини Миколаївщини розпочинають свою роботу. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві співробітники Служби безпеки України затримали двох чоловіків, яких підозрюють у співпраці з розвідкою Російської Федерації. Затримання відбулось 19 червня. Співробітники СБУ встановили, двоє місцевих жителів за завданням російської військової розвідки створили агентурну мережу з місцевих мешканців, які, зокрема, здійснювали збір інформації про суспільно-політичну обстановку у Миколаєві, діяльність місцевих патріотичних організацій, дислокацію та переміщення підрозділів Збройних сил України, військової техніки, їх залучення до проведення операції об'єднаних сил на сході України. Після проведених обшуків у них вилучено численні підтвердження їх протиправної діяльності, топографічні карти Миколаївщини та взагалом півдня України з вказанням важливих інфраструктурних вузлів регіону. Крім того, чернетки із інформацією про патріотичні кола та громадських активістів Миколаївщини. Крім того, значну кількість агітаційної продукції, що стосується російської сторони та так званої російської весни від 2014 року, а також певну кількість незареєстрованої зброї та засобів ураження. Дії затриманих кваліфікують як державна зрада та шпигунство. Чоловікам загрожує покарання позбавлення волі строком до 15 років. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Від новачків до гросмейстерів у Миколаєві стартував шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest 2018. Спортивний захід включає в себе 6 турнірів. Учасники представляють 10 регіонів України. Шахові змагання, які входять у Миколаїв Chess Fest, проводять 20 років. Торік організатори об'єднали турніри, а їх 6 – у єдиний фестиваль. Ми в основному проводимо це для наших дітей, для миколаївських, для того, щоб вони змогли стати сильніше у плані шахової майстерності, познайомитися з новими друзями з інших міст і присвятити канікули шахам. Окрім досвіду, який отримають, учасники мають й інші мотивації. Той, хто виступить якнайкраще, зможе виконати нові свої спортивні розряди, зуміє підвищити свій рейтинг, національний рейтинг. Ну а в турніри з рапіду та бліцу будуть обчислюватися міжнародні рейтинги. Данило Мазно родом з Миколаєва, але 2 роки тому родина переїхала до Києва. Шахами займається 5 років. Має перший розряд. Участь у фестивалі бере з кількох причин. Я приїхав на цей турнір, щоб, по-перше, тут гарні призи, тут доволі сильний склад і щоб нормальні суперники для мене. Граємо, виграємо, перемагаємо. Мета – стати гросмейстером. 8-річний Михайло Ніколаєнко приїхав з Києва. Бере участь у 2 турнірах – з класичних шахів і у бліці. Я займаюся шахами. З 1 березня займаюся. Я вирішив взяти участь у цьому турнірі, бо я вирішив перемогти. 10-річний Андрій Балицький – шахіст з Миколаєва. Має 2-й розряд. Бере участь у турнірі «Шахові надії України». Я хочу запрацювати 2-й розряд, щоб йти далі до кандидата майстра спорту. У 2-й день фестиваль розпочнеться турнір «Меморіал імені Олександра Волчка», де виступатимуть гравці від 6 до 77 років. Призовий фонд змагань – 45 тисяч гривень. Головний переможець, крім грошей, виграє безкоштовний тур Європою. Участь у Ніколаїв Chess Fest 2018 візьмуть 200 спортсменів. Турніри триватимуть 7 днів. Володимир Сипанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Не перемикайтесь.